Завдання мінімум виконано. Першу половину сезону 2023-2024 років гравці команди Прикарпаття ЗСУ завершили у п'ятірці кращих. На рахунку зелено-жовтих 26 очок, які вони набрали після 18 проведених матчів. Підсумувати півріччя готова наша Ольга Нестерук. Початок сезону для гравців Прикарпаття ЗСУ виявився не надто вдалим. У стартових чотирьох турах чемпіонату першої ліги франківці здобули лише одне очко. Після зелено-жовті провели безпрограшну серію з 11 матчів, яка й допомогла їм фінішувати у першій п'ятірці групи А. На початку цієї серії, ви знаєте, було 5 підряд нічих. І коли мені хтось сказав, що там після 4 нічих, чи це добре, я думаю, що було... Ніхто не задумувався про серії якісь і тому подібне. Ми йшли від гри до гри, набирали очки, втрачали очки і так далі. Добре, що не програвали. Вже потім, після тих 5 нічих, були там перемоги, 3 підряд перемоги. І тоді вже було зрозуміло, що ми можемо поборотися за п'ятірку. Найбільш пам'ятним матчем, зазначає Ярослав Марцінків, став поєдинок другого кола проти Кам'янець-Подільського епіцентру. Двобій завершився нічиєю 1-1. Я вважаю, що епіцентр – одна із найкращих команд по ігрі. І... Ми дуже слабо виглядали в першому таймі, але вдалося нам забити гол. В другому таймі пацієнт зрівняв, але от та ігра була, мабуть, такою дуже... Ми терпіли. І було видно, що ми хочемо і вміємо терпіти. Та ігра була, мабуть, не скільки та гра, а скільки той тайм. Перший тайм, от він запам'ятався саме більше. Заключним матчем першої половини сезону став домашній поєдинок франківців проти Волочиського агробізнесу. Для виходу у чемпіонський раунд команді Прикарпаття ЗСУ потрібно було принаймні не програти. У результаті зелено-жовтим вдалося здобути перемогу з рахунком 2-0. Всі розуміли ціну цієї гри і так далі. Я в першу чергу завжди кажу, що які б не були емоції, але в першу чергу треба футбол грати головою. І коли в нас немає холодної голови, то деколи емоції нам не допомагають. Тому ми вийшли спокійно, грали. З стратегічної точки зору нас влаштовувала навіть нічия. Тому ми собі чекали свого моменту, там забив Хома, потім в другому таймі забив француз. Ну, сталося, як сталося. Я думаю, що просто нам ця гра була... більш потрібно. Підготовку до весняної частини сезону гравці Прикарпаття ЗСУ розпочнуть 25 січня. Традиційно у перші дні футболісти пройдуть медогляд, а далі на них очікують збори.